Страшне. Хоча у відкритому доступі є відео виступів Ляшка у Верховній Раді, люди продовжують ходити у цирк дивитись на тварин артистів. Жонглювання папугами. Господи, навіщо ти дав мені очі, щоб це побачити? Невже це кара за всі жарти про Томос? Що наступне? Катання по підлозі з алігатором? Я не знаю, як вам це сказати, але це реальне шоу Дніпровського цирку. Одного з багатьох українських цирків, які продовжують використовувати тварин для розваги. Насильство, знущання, страх. Тобто усе, щоб весело провести час з родиною та попкорном. Обурені зоозахисники напередодні чергової вистави вийшли під стіни цирку на акцію протесту. Це свіжий пікет біля Одеського цирку, де теж використовують у своїй програмі диких тварин. Це кадри з нової програми, тварини, серед яких ведмедиця Урися, розважають глядачів. Третій рік зоозахисники воюють з цирками по всій Україні. Вимагають взагалі заборонити використання диких тварин. Цирки відбиваються як можуть. Тварини – артисти. Вікова традиція, яку не можна ламати, наполягають у національному цирку. Вікова, але моторошна традиція. Вон, подивіться на фасад Одеського цирку. Цю традицію символізує кінь-зомбі. Можливо, це взагалі опудало тварини, яка колись там працювала. А київський цирк ви бачили? Та там купол зроблений з мертвих броненосців. Тут живе до 100 тварин. Народжені у четвертому поколінні артисти на волі не виживуть, додають дресирувальники. Мама левиця, а можна я більше не буду стрибати через вогонь? Твій прадід стрибав, твій дід стрибав, твій батько стрибав. І ти будеш стрибати. У дітей просто своє представлення, що цирк, там обов'язково повинні бути животні. Цирк без животних – це не цирк. У дітей своє уявлення про те, яким має бути цирк. Яка у нас багатогранна історія виходить. Почали з жонглювання папугами, а під кінець дізналися багато нового про генетику і психологію. Отже, бажання бачити тварин у цирку – це базовий інстинкт, з яким людина народжується. І жодним вихованням цього не змінити. Закладено на рівні ДНК абсолютно у всіх, на відміну від крокодилів. Кожен індивідуальний крокодил по-своєму. Допустимо, якщо я крокодилу пасть закладаю голову одному, второму я не змогу це зробити. Панове крокодили, якщо ви нас зараз дивитесь, хочу звернутись до вас словами класика. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, я вражую злою кров'ю волю окропіте!